Продовження теми здоров'я. 3 грудня світова спільнота відзначатиме День людей з інвалідністю. Турбота про них та пріоритетність уваги до таких громадян декларуються державою на всіх рівнях. Але чи мають цю допомогу люди, які її дійсно потребують? Наші первомайські кореспонденти відвідали місцеву жительку Юлію Шигаренко, яка виховує доньку інваліда. Про те, як живеться родині та чи допомагає хтось самотній матері – далі в сюжеті. Юлія Шигаренко вже 10 років самотужки виховує доньку, хвору на мікроцефалію, затримку розвитку. Софійці поставили цей діагноз ще у піврічному віці. З тих пір у матері життя змінилось назавжди. Щодня і щогодини вона мусить бути поруч з дитиною. З чоловіком розлучилася, тепер ледь зводить кінці з кінцями. Буває, якщо вона у мене часто боліє, вона заболіла, то взагалі, то, що там мені виписують, і то, що я повинна купляти, просто буває, не тянеш. Плюс к тому ко всьому памперси купляєш, кожен раз лікарства покупаєш. Плюс к тому ко всьому і ще щось при, ну, при допустим, заболіванні якесь і все. І просто можна навіть за услуги не платити. Державної допомоги в 3600 гривень молодій жінці не вистачає. Чим платити за комунальні послуги та як прогодувати хвору дитину, не знає. Зверталася за субсидії, сказали, що підстав для її оформлення немає. Мовляв, житло оформлене як підсобне приміщення. Цей дом, ось, де ми живемо з мамою, мама винуждена уїхати на заробітки, тому що з її пенсією 1700 невиносимо тут жити, як платити, як жити взагалі. Понимаєте, я всі ще зараз, як я плачу за газ, ось як в мене газ горить, я плачу за газ, як положено, 100%, в мене нема субсидії. То, що в мене мама пенсіонерка і дитина інвалід, мені ніхто не робить скидку. Аби якщо й не жити по-людському, то хоча б вижити, Юлія підробляє на дому. Доводиться трошечки комусь, що треба підшивати, ну, так, я знаю, як. Хтось дасть м'ясо, хтось дасть печерьовок. Із сусідям в основному. І саме сусіди – єдині, хто не кидають Юлію в біді. Наталя частенько приходить побавити Софійку, коли її матері потрібно відлучитись в аптеку чи в магазин. Каже, що молода жінка тримається з останніх сил. І дуже обідно, і досадно. Розумієте, вчора такий в нас був розговор. Я з нею вечором зустрілася, вона йшла в двір, я з двору. І вона говорить, так живу, що дитині приходиться раз у місяць купляти конфети. Знаєте, я прийшла додому, і в мене таке, ну, як вам сказати, таке враження дуже було, що думаю, от, получу гроші, куплю конфети, занесу дитині. Тому що як так, дитині раз у місяць вона може тільки купити конфет. Ну, це ж нереально жити в нашій державі, і щоб це не помощі, субсидії не дати ніякої людині. При всій скруті у Юлії в будиночку чисто і затишно. Софійка доглянута, мама з нею займається, водить в центр реабілітації та до спеціалізованої школи. Є ось багато ігрушок, які ми просто складуємо. Сьогодні ці, завтра ті, послезавтра ті. Книжок дуже багато, книжечки читаємо. Ну, буває, хочемо – читаємо, не хочемо – не читаємо, під настроєння. Да, Софійчка? Але попри всі Юліні зусилля, підступна хвороба бере своє. Софійка конче потребує реабілітаційного лікування, яке останніх 4 роки не проводилось через відсутність коштів. Від безсилля жінка зголосилася публічно розповісти про свою біду. Вона вірить, що знайдуться добрі люди, які зможуть допомогти. Тож, якщо після перегляду цього відеосюжету ви приймете рішення прийти на допомогу Юлії та Софійці, контакти у нашій редакції. Не будьмо байдужими. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».